Гуманітарний центр Міжгір'я створений рішенням виконавчого комітету Міжгірської територіальної громади та громадською організацією Агенція регіонального розвитку та інноваційний центр Міжгір'я. Долучилися до волонтерської діяльності чимало людей, результат роботи яких просто вражає. Дуже багато людей унікальних зібралось на Міжгірщині, і після того дуже велика частина прийшла до гуманітарного штабу попрацювати. Це вже дуже добрий результат. А після тижневої роботи, двохтижневої, у нас почали з'їжджатись десятки, сотні вантажів із різних місць Європи. І це все завдячуючи цих людям, волонтерам, з яких ми точно не справились, тому що на базі Міжгірської територіальної громади ми мали приміщення, ми мали склади, ми мали можливість якусь мати невеличку логістику, але без команди волонтерів, я думаю, що практично місяця була неможлива. Центр розвиває свою систему гуманітарних хабів у кожній країні Європи, що забезпечує більш ефективну логістику. Зараз гуманітарний центр Міжгір'я налагодив свою працю з європейськими партнерами та у пошуках нових партнерств з громадськими організаціями, благодійними та гуманітарними центрами, місцевою владою та територіальними громадами, виробниками та рітейлерами, об'єднаннями громадян, які організують збір гуманітарної допомоги для України. В цьому кабінеті волонтери володіють практично всіма мовами світу. І якщо брати географію держав, з якими ми співпрацюємо, це практично я можу назвати декілька, з якими ми не співпрацюємо. А всі остальні у нас на якомусь невеличкому або контакті, або вже в повній співпраці, або вже гуманітарний вантаж прийшов і вже поїхав або до Миколаєва, або до Харкова, або до міст Київщини. Це теж як географія міст Європи дуже велика і держав, так дуже велика географія уже українських міст, які отримали безпосередньо вже від нас, від нашого гуманітарного центру допомоги. Частина гуманітарних вантажів, перетинаючи кордон, прямує прямо до міст, де є потреба в гуманітарній допомозі. Однак найчастіше вантаж прибуває до місцевого хабу. Тут його сортують та більш мобільними транспортними засобами оперативно відправляють по всій Україні. Якщо ми до того тижня ще їздили по Київщині, ну, Харківщина, Миколаївщина, то тепер уже тільки вже здебільшого на міста, які на сході, які найбільші біді перебувають сьогодні. Я розумію, що є вся Україна тепер потребує допомоги, але є міста, які просто без будь-якого тепер засобу для не то, що життя, а для існування. Гуманітарний хаб облаштували на базі спортзалу. Тут збирається вантаж, який ми отримуємо від наших донорів з Європи. Донорів – це люди, які є небайдужі до ситуації, яка відбувається на сьогоднішній день в Україні. Ми з ними співпрацюємо, пояснюємо, яка ситуація у нас, робимо запити, вони нам відповідають і, відповідно, приходить даний вантаж. Вантаж дуже складно отримати кінцевому отримувачу. Тому ми вирішили нашим ОВА, військовим адміністраціям, які є офіційно, згідно законодавства, отримувачами гуманітарного вантажу, ми вирішили їм допомогти. Тому на сьогоднішній день ми являємось такими помічниками між європейськими донорами і кінцевим отримувачем, а саме людьми, які мають на те потребу. Тому ми отримуємо вантаж сюди, сортуємо його, як ви можете побачити, згідно певних критерій, сортуємо, потім отримуємо запит безпосередньо від керівників територіальних громад, опрацьовуємо цей запит і віддаємо конкретно по запиту. Відправки здійснюють щодня, формують посилки відповідно до потреб. Для прикладу, комусь потрібно, є сегмент, де є багато людей похилого віку, і їм потрібна гігієна для них. Ми тоді формуємо їм. А комусь потрібно навпаки для дітей, тому ми їм туди більше акцент робимо. Ми розуміємо, що їжа, вона була, є і буде актуальна для всіх. Але інше сегментування, воно є дуже правильним для того, щоб ми раціонально використовували той вантаж, ту гуманітарну допомогу, яка приходить, яку ми надаємо. Усі речі у хабі одразу після отримання сортують по відповідних секторах. Сьогодні ми отримали вантаж, який до нас прибув чергове. Все приймаємо, оглядаємо, що до чого відноситься. Є в нас відділ вода, ліки,
потім у нас гігієна, їжа, продукти харчування. Ми це все розсортовуємо. Дитяче харчування в нас отдільно, наприклад, всі п'юрешки, баночки, плюс дитяче харчування для малечі, плюс бутилочки, все. Коли нам приходить потреба, щоб нам легше було зібрати, і щоб людям, які отримують, в них на даний час немає можливості розбирати це по часу, ми все складаємо по потребі, в коробочку підписуємо. Друзі з-за кордону не забувають і про військових. Оці 20 квадрокоптерів, які ви бачите, вони нам прийшли від наших друзів із Чехії, то є Мартін, Філіп, Віталій і Віталій. Віталій – то наш українець, яким ми дуже хочемо подякувати. І дані квадрокоптери підуть на допомогу нашим Збройним силам. Також на даний час ми ще від них очікуємо, що вони нам передають 2 автомобілі, позашляховики, і бронежилет. І це все ми особисто хочемо відвести на нашу 128-му бригаду. Волонтерство об'єднало всіх. Як місцеві жителі, так і гості громади спільно працюють над єдиною метою – допомогти нашим співвітчизникам, які опинилися у скрутному становищі та постраждали від війни. У нас місцеві мешканці, хоч мають безпосереднє місце роботи, якщо ми прям геть говоримо про міжгірчан, вони мають свою роботу, але вони такі, вони просто пчілки у нас, тому що вони неймовірно багато нам допомагають в даній волонтерській роботі. Вони умудряються встигати і по своїй основній роботі, і водночас із цим 24/7 працюють з нами при необхідності в складі, допомагають формувати та відправляти відправки робити. Пані Інна з першого дня війни займається волонтерством. Розповідає нам історію про джавеліни і закарпатських дівчат. Дівчата, джавеліни, Закарпаття, окей, зараз складемо пазлик. Дівчата насправді молодці, мега-хазяюшки, вони зробили маленькі голубчики, закрутили їх в баночки, 3-літрові баночки. Це все зробили так, щоб ми могли віддати безпосередньо на передову, де хлопці, не потрібно ні їх ні розігрівати, ні готувати. Уже готова їжа, максимально готова. Ми завантажили бус, відправили на Сумщину. Але дівчатка на Закарпатті, вони відрізняються не лише своєю хазяйственністю, такою гостинністю, вони ще відрізняються креативністю, відчуттям гумору. Кожна баночка була підписана, що це джавелінки для наших солдатів, і з кожної баночки було написано, беремо обіцянку, що кожну банку після війни ви зобов'язуєтесь повернути. Тому як мінімум 150 банок має приїхати на Закарпатті. Сьогодні кожен старається бути корисним і допомагати тим, хто цього потребує. Хоча Закарпаття знаходиться під мирним небом, але щоденно робить свій внесок для перемоги України. В цій ситуації складні, які перебувають перед державою, наша місія досить теж важлива. Я думаю, що дуже велика подяка як від мене цим людям, хлопцям, волонтерам, які без будь-якої оплати на волонтерських засадах зуміли зорганізуватись, незважаючи на те, що приїхали, які затрати тут в них точно є, і по житлу, і по харчуванню. Вони просто приходять на роботу день в день, то не допомагаючи людям. Я велике спасибі висловлюю кожному, хто приділив час до цієї справи, яка допомагає тепер Україні.